Доброго дня. Мене звати Олексій Плотніков. Я в цивільному житті викладач міжнародного права. Зараз я офіцер територіальної оборони. І це відео про міжнародне гуманітарне право. Ми записуємо з дозволу командування 122-ї бригади територіальної оборони міста Одеса. Сьогодні я хочу поговорити про питання, яке мене часто ставили бійці тут в реальності. Це питання про те, чому не можна вбивати полонених. Ми бачимо, що окупаційні війська Російської Федерації чинять страшні речі. Ці речі є міжнародними злочинами. І природна реакція будь-якої людини – це захистити те, що людині дорого. Свою батьківщину, свою родину, свій народ. І знищити це джерело загрози. Через цю природню і цілком пояснювану реакцію може статися так, що буде скоєно міжнародний злочин. Всі ми чули, що полонених вбивати не можна. Є 4 Женевські конвенції, 3 з них присвячена полоненим. І я не буду тут цитувати конкретну статтю. Я спробую пояснити, чому ця стаття там знаходиться. Тож, чому не можна вбивати полонених? Перша причина полягає в існуванні міжнародно-правової заборони. Ми вже говорили про те, що порушення міжнародно-правових заборон може призвести до суттєвого скорочення або повного припинення допомоги Україні. Друга причина, абсолютно раціональна, полягає в тому, що Російська Федерація зараз вийшла з Ради Європи. Російська Федерація, очевидно, зараз буде відновлювати смертну кару. Є підстави вважати, що Російська Федерація буде вводити в себе заградотряди за зразком Другої світової війни. Якщо боєць іноземної армії знає, що в полоні його чекає смерть, і позаду його чекає смерть, його єдиним шансом вижити стає перемога, і він буде битися до останнього. Якщо ж він знає, що якщо він здасться в полон, в нього є шанс вижити і повернутися додому, з високою ймовірністю він здасться в полон. Прикладів шукати далеко не треба, можна згадати фінську війну, коли радянські солдати дійсно доволі масово здавалися в полон крихітні фінські армії. Третя причина. Це те, що полонені – це, як би цинічно це не звучало, обмінний фонд. Ви могли чути історію на самому початку війни, коли 5 полонених бійців тероборони обміняли на одного полоненого російського офіцера. Було врятовано 5 життів українців за одне життя ворога. Давайте не будемо забувати, що полонені можуть і мають працювати над відновленням зруйнованих міст України. Женевська конвенція дозволяє залучати полонених до роботи, якщо це не пов'язано з воєнною необхідністю. От відновлювати місто – якраз робота для полоненого. Режим воєнного полону не виключає відповідальності за злочини, якщо їх вчинив полонений. І полонений, про якого буде доведено, що він брав участь в воєнних злочинах, що коїть окупаційна армія, буде нести за них відповідальність, як звичайний кримінальний злочинець. Але він має дожити до суду. І вбивати його на місці – це самосуд і порушення права. Тому я закликаю не робити цього. І бажаю всім 4-5-0.